Добрий вечір. Це столичні новини у студії Лілія Гулей. Що важливого відбувалось 7 серпня, дізнаєтесь просто зараз. Дивіться у випуску. Новий старий голова ДСНС Сергія Бочковського, звільненого 2015-го, знову поновили на посаді. Рішення апеляційного суду. Дорожню розв'язку біля метро Шулявська незабаром перекриють для руху. Коли введуть обмеження і скільки триватиме реконструкція? Відкрита реклама наркотиків просто на столичних вулицях. Чи можливо подолати, чому небезпечних графіті і на кого вона розрахована? Нова графа у платіжках за комуналку. Скільки тепер платитимуть кияни за вивезення сміття? Поновити на посаді та ще й виплатити зарплату за 3 роки – 500 000 гривень. Київський апеляційний адмінсуд залишив чинним рішення окружного суду столиці про незаконне звільнення екс-голови ДСНС Сергія Бочковського у березні 2015-го. Нагадаю, тоді чиновника разом з його заступником Василем Стоєцьким затримали просто посеред засідання Кабміну за підозрою у хабарях, здирництві та заподіяні збитків державі на майже 7 мільйонів гривень. За 4 дні після арешту обидва вийшли на свободу під заставу – близько 2 мільйонів гривень. Потім почалася судова тяганина між Кабміном, ДСНС, МВС і самим Бочковським, який весь час намагався повернутися на посаду. Сьогодні ж на суді представники уряду наполягали, Бочковського звільнили не через резонансне затримання та кримінальне провадження, а через зраду присязі держслужбовця. Той всі звинувачення відкидав, і Феміда обвинуваченому у корупції чиновнику повірила. Я давав присягу народу України. І відповідним чином я її ніколи не порушував, свою присягу. От. А стосовно того, що скоїли зі мною і з моїм заступником, дали найвищу нагороду кайданки, то за це повинні понести відповідальність. Апеляційний адміністративний суд підтримав позицію суду першої інстанції. ДСНС, МВД, МВС, вони ігнорують, насправді, рішення суду першої інстанції. Вони вказують, що ми не можемо навіть розглянути питання щодо підготовки проекту наказу про поновлення. Вони говорять, що ми чекаємо апеляцію. І ще про судові рішення. Обвинуваченим у справі Дениса Вороненкова продовжили арешт іще на 2 місяці. Таке рішення сьогодні ухвалив Шевченківський райсуд Києва. Таким чином, запобіжний захід Ярославу Тарасенку та Олександру Лосю, які проходять як співучасники вбивства екс-депутата Держдуми Росії, залишили без змін. Вони перебуватимуть у Лук'янівському СІЗО до 5 жовтня. Його стан здоров'я стрімко погіршується, але він не буде припиняти голодування. Про те, як почуває себе Олег Сенцов на 86-й день голодування, розповів його адвокат Дмитро Дінзе. За його словами, у Олега сильно знизився гемоглобін, що призвело до анемії. Не витримує серця, дуже низький пульс, близько 40 ударів на хвилину. Сенцова двічі намагалася умовити виїхати у лікарню, але політв'язень Кремля відмовився. У МЗС України вкотре закликали Росію звільнити Олега Сенцова та Володимира Балуха. Я нагадаю, Олег без їжі 86 днів, Володимир голодує вже 142 дні. 4,5 тисячі військових та 250 одиниць техніки візьмуть участь у параді до Дня Незалежності. І він буде одним з наймасштабніших за останні роки, зазначили у Міноборони. Вперше у заході візьмуть участь 24 підрозділи Збройних сил, Держприкордонслужби, СБУ, Нацгвардії, ДСНС, Нацполіції та інших силових підрозділів, які виконують завдання з охорони і оборони країни. Крокуватимуть Хрещатиком і військові з 15 іноземних держав-партнерів України. Вперше ми покажемо під час військового параду проходження механізованої колони нові зразки озброєння, які були і техніки, які були поставлені вже, які поставлені вже на озброєння Збройних сил України, які прийняті і які вже є в військах, а також будуть показані зразки озброєння, які є перспективними і зараз проходять державне випробування. Всього таких одиниць техніки буде 250. І на урочистому параді військовослужбовці вигукуватимуть вітання «Слава Україні! Героям слава!» замість привітань радянського зразка. Це стало відомо після репетиції параду, яка відбулася у вівторок на злітній смузі авіазаводу імені Антонова. До Дня Незалежності понад 55 тисяч малозабезпечених киян отримують матеріальну допомогу. По 900 гривень виплатять особам з інвалідністю першої групи та тим, хто отримує державну соціальну допомогу. Таку ж суму виплатять особам з інвалідністю з дитинства першої групи та дітям з інвалідністю, які отримують соціальну пенсію.
Матеріальну допомогу у розмірі 850 гривень нададуть дітям-сиротам. Хто іще може розраховувати на одноразову виплату, можна дізнатись на сайті КМДА. Без втрат на Донбасі сьогодні. Від початку доби ворожі війська 13 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Вночі прийшлося важко оборонцям на Луганському напрямку. Вдень під ворожими обстрілами були Новозванівка, Опетне, Мар'їнка, Павлопіль, Лебединське та Новолуганське. Минулої доби, нагадаю, штаб об'єднаних сил повідомляв про 30 обстрілів і 3 українських військових зазнали поранень. ДТП за участю машини патрульної поліції сталося вдень на Подолі. На перехресті вулиць Хорива та Почайнинської авто патрульних вдарило іномарку «Форд». За словами очевидців, водій «Форда» їхав по головній дорозі, керуючись дорожніми знаками та розміткою, бо світлофорів там немає. У цей час машина патрульних виїжджала на перехрестя з лівого боку від «Форда». Як пояснюють самі поліцейські, через автомобіль, який їхав правіше, вони не помітили іномарку. Під час зіткнення обидві автівки добряче пом'ялись, люди не постраждали. Протокол склали на працівника патрульної поліції. Здесь на перекрестке меня въехала вот соната. Я вообще увидел машину, что это соната, и это, что это вообще машина, когда уже ударился в забор. Потому что я когда ударился, машина чуть откатилась назад, я повернул голову в сторону и увидел, что это полицейская машина. Ребята сразу выскочили, начали спрашивать, нужно ли скорая, потому что я ударился головой, но, слава богу, все нормально. І ще одне ДТП за участю машини патрульних трапилося вже під вечір у Бортничах. Поблизу місцевого кладовища Toyota Prius зіштовхнулася з мікроавтобусом. Хто у цій ДТП винен, нині з'ясовують слідчі, теж без потерпілих. Ну, а загалом з початку року в Україні сталося 81 тисяча дорожніх аварій. З них понад 12 тисяч з постраждалими. У ДТП на автошляхах загинули 1500 осіб та понад 15,5 тисяч людей отримали травми. Це статистика патрульної поліції. Основними причинами дорожньо-транспортних пригод з постраждалими є, з-поміж іншого, перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування і порушення правил проїзду перехрестя. Додатково для патрулювання автошляхів держави залучено 54 екіпажі управлінь патрульної поліції та 114 екіпажів груп реагування патрульної поліції. Розв'язку біля станції метро Шулявська готують до перекриття. Нині там розпочались підготовчі роботи, але машини поки що їздять. Перший етап обмеження руху розпочнеться вже наступними вихідними. Як об'їхати ремонтну зону та скільки триватиме реконструкція, Богдан Бур'яненко дізнався. Раніше тут був несанкціонований розворот, а нині – будівельний майданчик. Під шляхопроводом на Шулявці прибрали парковку машин і обмежили в'їзд на цю ділянку, бо ж міст почали розбирати. Роботи з демонтажу вже частково розпочинаються. Це от роботи саме з демонтажу цих тротуарних консолей. Це такі, так би мовити, підготовчі роботи, знімання перильних огорож, знімання опор освітлення. До Шулявської розв'язки привезли бетонні блоки. Їх близько півсотні. Використовуватимуть для встановлення знаків, а також, щоб обмежити рух на шляхопроводі. Перекриватимуть рух тут поступово. Перше масштабне обмеження відбудеться 18 серпня. Тоді ж заїзди і виїзди з проспекту Перемоги закриють. Ми перекриваємо з'їзди з вулиці Гетьмана на проспект Перемоги і перекриваємо з'їзди з проспекту Перемоги на вулицю Олександра Довженка з метою забезпечення можливості перекладки інженерних мереж в цьому вузлі. Поки що естакаду не перекриватимуть до моменту повного демонтажу тротуарних частин, огородження і освітлення. Ці роботи орієнтовно мають закінчити у вересні. Тоді ж, можливо, рух розв'язкою повністю закриють. У КМД підготували кілька шляхів об'їзду. Щоб потрапити з вулиці Довженка на вулицю Гетьмана, потрібно повернути на вулицю Антона Цедека, далі на Петра Нестерова з виїздом на проспект Перемоги і Гарматну. Щоб дістати з боку Караваєвих дач на вулицю Довженка, треба рухатись вулицею Гетьмана і перетнути проспект Перемоги поблизу Шулявського мосту. На час робіт між станцією метро Шулявська і Берестеська встановлять 3 світлофори. У дирекції будівництва шляхово-транспортних споруд кажуть, після перебудови розв'язка збільшить свою пропускну спроможність. На сьогоднішній день проїзд з вулиці Вадима Гетьмана в бік Олександра Довженка має так зване пішкове горлышко, тому там на сьогодні є ці затори. І реконструкцію передбачено розширення з повноцінним виїздом, такий, як він є, вулиця Вадима Гетьмана. Вона таки буде виходити повністю на шляхопровід.
За планом, реконструкція транспортного вузла триватиме майже півтора року, однак мостобудівці намагатимуться завершити усе на кілька місяців швидше. Богдан Гепенко, Володимир Пішаков, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ». Нові платіжки за комуналку з окремою графою «Вивіз сміття». Такі кияни отримують наприкінці серпня. Зміниться і тариф послуги. Його розраховуватимуть не за площею оселі, а за кількістю осіб, які в ній проживають. Як повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелею, за попередніми підрахунками за місяць одній людині доведеться сплачувати приблизно 20-25 гривень. Водночас, якщо у квартирі реально проживають кілька людей, а на папері одна, то сума платіжки для усього будинку може зрости. Тому мерії просять повідомляти про фактичну кількість мешканців у кожній квартирі. Достатньо буде звернутися з письмовою заявою у вільній формі в центр комунального сервісу, в відділення центру комунального сервісу, яких в місті понад 70. В кожному районі є один центральний. Таким чином ми будемо бачити кількість проживаючих, врахуємо це при формуванні відповідної бази, і не буде питань моральних, сусідів до сусідів і у нас, відповідно, до тих, хто користується нашою послугою. Почалася друга хвиля медреформи. Національна служба здоров'я готова підписати угоди з майже півтисячею медзакладів. Упродовж другої хвилі надійшло понад 500 заяв від комунальних і приватних установ первинної медичної допомоги. 468 з них заповнені з дотриманням усіх вимог. У Нацслужбі здоров'я зауважили, що кількість одержаних заяв майже втричі більша порівняно з першою хвилею. Найактивніші – Харківська, Львівська і Сумська області. Договори служба укладе до 15 серпня, і вже з жовтня комунальні та приватні медзаклади почнуть отримувати фінансування за новою моделлю. І далі тема, яка мусить утримати біля екранів батьків. Чи знаєте ви достеменно свою дитину? І чи певні, що вона не вживає наркотиків? Реклама наркозасобів вийшла на сучасний рівень. Немов віспою вона вкрила столичні будинки і паркани. І все це розраховано на підлітків та молодь. Дилери виходять на зв'язок через соціальну мережу Telegram, де їх відслідкувати майже неможливо. Про страшні реалії Аліна Матвійчук. Шишки, амфетамін, бошки, кокс, екстазі – і це далеко не весь список наркотичних засобів. Серед нерозбірливих графіті на фасадах будинків видніються назви сторінок у соцмережах, де будь-хто, незалежно від віку, може замовити той чи інший заборонений препарат. На жаль, у погоні за так званими новими відчуттями і нав'язаною крутістю все більше підсідають на наркотики через інтернет саме діти та підлітки. Наша молодь уже с 8 лет знают, что это за сайты, которые написаны на домах. Потому под угрозой именно дети, молодое поколение. Найгірше те, що наркоторговців фізично не видно. Виходять на зв'язок вони через месенджер у телефоні. І при передачі не контактують з покупцями. Гроші перераховують на карту, товар передають у так званих закладках. Ми не тільки надписи наблюдаємо. Ми ще наблюдаємо наркозалежних. Закладки ми тут шукаємо, знаходимо, тільки не можемо поймати, хто їх закладає. А за цей тиждень двоє відкачувало. Намагаємося, якщо таке бачимо, визивати наряд поліції. Боротися з недугою міста на вулиці вийшли активісти. Озброївшись відрами та балончиками фарби, валиками, рукавицями та пензлями, вступають у бій з наркорекламою. Щоб молоде покоління не потребувало більше наркотиків, було за здоровий спосіб життя. Будинок за будинком, паркан за парканом. Зафарбовуючи нарконаписи, активісти другим шаром малюють протилежні за значенням слова, мотивуючи до здорового способу життя. Треба мечтати, а не курити, уходити з цієї реальності. Треба мечтати і виплачати свою мечту. А наркотики забирають у людей ці речі, як мечта. Це лише одна з перших акцій у боротьбі з заразною хворобою міста. Активісти планують провести їх у кожному районі столиці. Долучитися запрошують усіх охочих. Аліна Матвійчук, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Шукали причину провалу, а почали цілу археологічну експедицію. На території Софії Київської, на місці, де просів ґрунт, виявили підземні споруди. Їх будували ще кілька століть тому, за часів митрополита Петра Могили. Ольга Киселевич про історичні знахідки.
Монети польських королів, печатки, вироби із заліза та міді – такі скарби знайшли археологи на подвір'ї Софії Київської. Розкопки почали проводити на місці провалів, які постійно виникали на одному й тому ж місці. Ми знаємо, що на цій території, саме на цій ділянці, розташовується стародавня підземна споруда, монастирський льох 17 століття. Його знаходили на початку і всередині 20 століття, частково досліджували. Але вже довгий час, мабуть, півстоліття, він знаходився в такому невідомому, занедбаному, закритому стані. За два місяці робіт археологам вдалося також знайти залишки дерев'яної будівлі 18 століття. Наразі її обробляють спеціальними реагентами, аби зберегти. Сруб розсихається на сонці, да, перетворюється в труху також. Тобто не перейшло, далі з ним могли працювати вчені, там приліть водорос, древесіни і так далі. А от потрібно її укріпити, щоб вона не розсипалася. От ми закріпляємо таким полімером спеціальним, який там розводиться на розтворителі і виходить клей. Що це за будівля, археологи поки що не знають, тільки здогадуються. Достеменно зможуть сказати після дослідження. А на початку вересня планують розкопати монастирський льох. Ольга Киселевич, Михайло Євстігнеєв, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Більше 200 юних програмістів в Україні вже досконало створюють комп'ютерні ігри і самостійно збирають роботів. Дітей вже майже 2 роки безкоштовно навчають основам програмування у 22 містах України. Цьогоріч тільки у столиці кількість охочих оволодіти комп'ютерними технологіями вже перевищила 1500. Аби навчити усіх, місто збільшить кількість майданчиків для розвитку інформаційно-технічної освіти. Мы провели уже хакатоны в 7 школах. Это вот возможность для детей в реальном времени за 2 дня, да, проникнуть полностью в эту тематику, почувствовать, насколько школьнику интересна эта тема. И вот это 2 дня беспрерывного участия, работы с менторами. И вот мы, общаясь с детьми, да, понимаем, что сразу понимают они, это их направление, не их направление, хотят они двигаться дальше. Наша идея уже с юного віку дітям надавати можливість мислити інноваційно, вивчати інформаційні технології для того, щоб вони до закінчення школи вже розуміли, де вони будуть працювати, чим вони будуть займатися. У нас вже з'явились деякі амбітні плани. Ми хочемо у цьому та наступному році випустити більше 10 тисяч дітей, які вже будуть володіти навиками основ програмування. Ми створюємо комп'ютерні ігри на уроках. Додатково у нас зараз розроблена програма по робототехніці. Це роботи M-Bot, які ми закупили, і ми їх також використовуємо для навчання. Кожна програма розрахована у нас десь на 10 уроків, і, тобто тривалість кожної програми в районі 3 місяців. Що найбільше приносить українцям радість? Таке опитування ось уже 10 років проводить соціологічна група «Рейтинг». І ось, за даними на серпень, найбільше радості у житті українцям приносить родина – 74%, діти – 63% і друзі – 49%. Також 30% українців радісно від подорожей та спілкування з природою. Грошам радіють лише 29% опитаних, музиці – 25%, так само, як і роботі. Далі йдуть домашні тварини та подарунки. Навчанню та алкоголю радіють близько 5% опитаних українців. І лише 1% людей зазначили, що їм нічого не приносить радість у житті. Ну, а насправді можна не шукати приводів для радощів, а просто жити і радіти. Як, наприклад, робить Євгенія Золотоверха, що зараз, усміхаючись, розповідатиме вам про спортивні досягнення. Залишайтесь. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Київське «Динамо» сьогодні стартує в Єврокубках. У 3-му кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів кияни зустрічаються з празькою «Славією». Наразі завершився перший тайм і рахунок 0-0.
А от у Глазго і Берліні тривають чемпіонати Європи з олімпійських видів спорту. І українські спортсмени продовжують завойовувати медалі. Мар'ян Закальницький – чемпіон Європи зі спортивної ходьби на 50 кілометрів. Також у ходьбі завоювала срібло Аліна Цвілій, присвятила медаль доньці і чоловіку. І от, як то кажуть, спорт не будує характеру, але він розкриває його. Саме з таким підписом в одній з легкоатлетичних груп виклали це відео, що зараз у вас на екранах. І з цим висловлюванням важко не погодитися. Так бельгійка Рене Ейкенс впала перед фінішем і не змогла пройти кваліфікацію на дистанцію 800 метрів. Цей забіг виграла українка Наталя Прищепа. І замість того, щоб розслабитися і відпочивати, українка пішла допомогти підвестися суперниці. Ну, це події в Берліні, а от у Глазго також проходить низка чемпіонатів. І там український плавець Андрій Говоров не просто захистив своє звання чемпіона Європи на дистанції у 50 метрів батерфляєм, він також оновив свій попередній рекорд турніру – 22 секунди 48 сотих. І оновив він його та покращив на 0,39 секунди. Раніше він виграв дві нагороди у плаванні вільним стилем – золото на дистанції у 400 метрів і срібло на 1500. І знову піднялися на п'єдестал дівчата-синхроністки. Так, Єлізавета Яхно і Анастасія Савчук завоювали срібло в довільній програмі дуетів. Єлізавета Яхно на цьому не спинилася і сьогодні виборола другу нагороду для себе цього дня – це бронза в соло-програмі. І стали відомі клуби, які в наступному сезоні виступатимуть у чоловічій баскетбольній суперлізі. Право брати участь отримали 8 команд. До уваги бралася інфраструктура та фінансовий стан клубів. Столицю в суперлізі представлятиме «Київбаскет», який очолюватиме головний тренер національної збірної Євген Мурзін. Знаменитий будівельник хоче подавав заявку на участь, але йому було відмовлено через заборгованості перед гравцями. Західну Україну представляє Новачок, Івано-Франківська, Говерла, а от команда з Одеси тепер зватиметься не «Біпа», а «Динамо». Сезон у суперлізі розпочнеться на початку жовтня, робочою датою є 5 жовтня. Передуватиме першому туру розіграш Суперкубка України за участю чемпіона попереднього сезону суперліги БК «Черкаські Мавпи» та переможця Кубка України попереднього сезону БК «Дніпро». А от у Київському парку Дружби народів відбувся традиційний Кубок Києва з пляжного волейболу. Турнір, хоча й має назву «Столичний», є відкритим для волейболістів з інших областей країни. А цього року рівень змагань піднімали гравець збірної Казахстану Олександр Дяченко та учасник чемпіонату Італії Олександр Сідих. Загалом турнір зібрав 34 чоловічі команди та 24 жіночих. Для заохочення учасників організатори встановили призовий фонд у розмірі 12 тисяч гривень для хлопців та 8,5 тисяч для дівчат. Отже, справжня спека на ігрових майданчиках була не лише через сонце та пісок, а через запеклу боротьбу. Так, у чоловіків виграв тандем Денчик Сідиха, а у дівчат – пара Шумейко-Чередніченко. По уровню игроков, наверное, за все годы вот существования чемпионата столичный, Кубка столичный, это самый сильный по подбору игроков. Лучшим 8 командам мужчин и лучшей шестерке женщин выходит призовой фонд. Здесь турнир на выживание. Выживает, выигрывает реально сильнейший. Хотя все друг друга знают, все миллион раз друг другом играли, но всегда везде какая-то загадка. Сейчас вот, например, мы проиграли за выход в финал девочкам глухонемым, которые будут играть в чемпионат Европы, вот, начиная со следующей недели. И они очень хорошо готовятся. Вот, в том году нам удалось обыграть их все разы, что мы встречались. В этом году мы им 2 раза уже проиграли. Поэтому уровень растет, интерес растет. Команд намного больше, чем на чемпионатах Украины собираются. Тут постоянный ажиотаж. Ну а наразі це все. До зустрічі.